У нас є питання продовольчої безпеки, це створення запасів в громадах, це видача гуманітарної допомоги тим, хто потребує в Одеській області, і допомога в Миколаївську область. Згідно з програмою «Сусіди», ми туди відправляємо продовольство. Також ми забезпечуємо засобами гігієни, також ми видаємо товари для дітей, товари для тварин, займаємось медикаментами, обладнанням медичним, постачанням в лікарні наші і у військові частини медикаментів. Також ми займаємось допомогою військовим. Ми координуємо зусилля волонтерських організацій і самі шукаємо по тим потребам, які в нас є, для того, щоб забезпечити все, що необхідно військовим. Це можуть бути як продовольство, одяг, так і товари подвійного призначення, які використовуються в бойових діях. І ми займаємось внутрішньо переміщеними особами. Це питання їх поселення в будинки для постійного перебування. Це зустріч і тимчасове розміщення, і допомога по поточним проблемам. І це питання працевлаштування. Це так, якщо дуже стисло, то чим ми займаємось. Ну, наші принципи діяльності – системність, прозорість, контроль і ефективність. Щодо обліку та контролю, значить, у нас постійно зустріч відбуваються в робочому порядку, іноді в вигляді таких круглих столів з представниками правоохоронних органів. В травні місяці ми запрошували, і у нас були майже всі структури, які займаються. Це і Служба безпеки України, і поліція, і Державне бюро розслідувань, і Служба зовнішньої розвідки, і митниця, і прикордонники, тобто з ними і представники прокуратури. З ними ми обговорювали, наскільки прозорі зараз механізми отримання і використання гуманітарної допомоги, і що необхідно зробити для того, щоб цей процес був більш прозорим і більш контрольованим. Оскільки є дуже багато зауважень з боку суспільства, і є завдання, які ставляться на державному рівні, виявити всіх, хто зловживає гуманітарною допомогою, і притягнути їх до відповідальності. Є певні складнощі, які стосуються перетину кордону, оскільки держава постановою Кабінету міністрів максимально спростила процес перетину кордону. Тобто водій або представник перевізника, який супроводжує цей вантаж, заповнює декларацію. Раніше це була тільки паперова версія, зараз ще й з'явилася електронна, згідно з якою вказується відправник і вказується отримувач. І ніяких супровідних документів не надається. Відповідно, митниця, окрім як прийняти по факту ту інформацію, яка дається, немає ніяких інших інструментів перевірити зміст вантажу. І це в подальшому спричиняє низку проблем щодо подальших перевірок, оскільки незрозуміло детальний зміст того, що заводиться, кількість, вказуються об'єми, але не вказуються вагові показники. І відповідно в подальшому проконтролювати дуже складно. Тим не менше, ті механізми, які є, вони використовуються правоохоронними органами для перевірки, що завозиться і яким чином використовується. Незважаючи на те, що спрощений механізм ввезення, але зовсім ніяк не спрощений механізм звітування щодо отримання гуманітарної допомоги і її подальшого використання. Тому ми зі свого боку виявили певні зловживання, які були в нашому штабі, і передали цю інформацію правоохоронцям, відкрито кримінальне впровадження і ведеться розслідування на даний час. Щодо інших організацій, то ми написали рекомендації у вигляді друкована версія, там 9 сторінок. Це те, що стосується Закону України про гуманітарну допомогу і яким чином, відповідно, необхідно звітувати про отриману допомогу всіми організаціями і наслідки, які можуть бути, якщо це не робити. Цей документ у нас на сайті розміщений, і ми його додатково ще розійшлимо по всім тим
організаціям, які займаються отриманням гуманітарної допомоги і її роздачею. Тобто зараз вже ми чуємо, що почались перевірки у деяких організаціях, тобто приходять представники правоохоронних органів і дивляться, яким чином відбувається прийом допомоги, постановка на облік, розподіл, видача і, відповідно, формування звітів. Тому ми всіх закликаємо пильно до цього ставитись і використовувати ті методичні рекомендації, які ми розробили, або будь-які інші, які ви знайдете, і робити так, щоб цей процес був максимально прозорим. У нас нульова толерантність до всіх, хто зловживає, тому будь-які факти, які відомі нам, ми передаємо правоохоронним органам і дуже очікуємо, що буде не просто розслідування, а й притягнуті до відповідальності ті, хто в результаті цього розслідування виявлені. Так само і закликаємо всіх інших. Якщо ви знаєте факти, то не замовчуйте це, тому що під час війни це дуже болюча тема, коли хтось гине на захищенні, захищаючи нашу країну, а хтось намагається собі зробити бізнес чи піар, використовуючи гуманітарну допомогу. Це щодо цієї теми. Щодо нашого інформування. У нас є телеграм-канал. Протягом місяця додалося підписників. Є також фейсбук-сторінка. Запустили ми два сайти. Їх вже можна відвідати. Це сайт безпосередньо штабу, на якій поточно викладається інформація, в тому числі і звіти, і ця презентація також там буде. І є ще сайт, який розроблений для переселенців, де є інформація, де можна отримати житло, де можна отримати роботу і щодо іншої допомоги, якої потребують внутрішньо переміщені особи. Тому ми такий сайт довго розробляли, і вже він запущений. Поступово інформація буде збільшуватись на ньому і наповнюватись відповідні розділи. Ну, зараз вже, в принципі, достатньо інформації на них. Посилання ми додатково розішлемо, бо їх тут я не бачу. Значить, кількість в травні заходів, 114 тисяч заходів, 1600 унікальних користувачів. Тобто видно, що хтось заходить багато разів, значить, щось цікаве на сайті знаходять. Це структура штабу. Кількість волонтерів у нас збільшилась, бо було 197 в квітні, зараз вже 226. З них 133 на складах. І кількість чоловіків, і кількість жінок. Можу сказати, що з волонтерами дуже багато проблем в тому сенсі, що коли це один-два тижні, то це волонтерство, а коли це вже перетнуло межу трьох місяців, то це вже робота. Тому дуже багато волонтерів відмовляються, ну, допомагати, тому що їм потрібно забезпечувати свої родини, і вони, якби, повідомляють нас, що змушені шукати роботу, оскільки у нас немає ніякої оплати. Тому ми запрошуємо всі структури, які мають працівників і сплачують їм заробітну плату, але ці люди з різних причин не мають роботи, тобто у них є вільний час. Ми таких працівників запрошуємо. Є два варіанти: або прийти до нас на склад, це фізична робота. Хтось обирає її, щоб поменше думати, побільше відволікатись. Там великий колектив доволі, є чим займатись, і це мінімум на місяць. Тобто, хто готовий, тому що на менше немає сенсу дуже довго там вчитися, входити в колектив. Є робота, яка в штабі відбувається, тобто це управлінська робота, організація, супровід нашої діяльності, є міжнародний відділ, є медійний, є логістичний, є відділ по роботі з громадами, з районами, складський відділ, облік. Ну, ви, в принципі, можете подивитися, які відділи є. І потреба у нас постійно є, тому що йде певна ротація. Є ті, хто постійно працюють, є ті, хто приходять, уходять з різних причин. Тому, якщо є бажаючі, ми залюбки залучимо в свою структуру і надамо можливість проявити себе і зробити щось корисне для міста і області. Ось наші волонтери. По зворотньому зв'язку. Діє гаряча лінія «Ми на зв'язку». Ми співпрацюємо з військовою адміністрацією. Це офіційна гаряча лінія. Ми допомагаємо аналізувати дані, оновлюємо всі скрипти, тобто яку інформацію надають тим, хто дзвонить. Відповідно, є кількість звернень, яка була за травень.
І види цих звернень ви можете подивитися, по яким питанням зверталися. І також, крім інших, тобто це загальна лінія, їх взагалі три. Є лінія загальна, є для, окремо для військових, є окремо для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні була інформація по військовим. За час створення цієї лінії надійшло 60 звернень. Із них 27 вже опрацьовано, тобто є відповідна реакція від нашого штабу оперативного командування. І є ті, які зараз в процесі знаходяться, тобто спеціально лінія. Вона анонімна, але в цілому більшість дзвінків не анонімні, тобто дзвонять або самі військові, або їх родичі і скаржаться на ситуацію, яка відбувається в частинах. І ця інформація надходить в командування, вони відповідно вже вирішують, чи організовувати перевірку і які санкції вчиняти до порушників. І з нами діляться інформацією про результати діяльності цієї лінії. Ось номера цих ліній, тобто для внутрішньопереміщених осіб 136 останні цифри, для скарг військовослужбовців 126 і 127 – це для жителів міста Одеси. Ми створили додатково 26 травня. У нас ще є 30 вакансій операторів кол-центру. Тож ми запрошуємо людей, які готові працювати в кол-центрі. І волонтерів, всі волонтери. І, відповідно, нам потрібні ці люди для того, щоб робити не тільки вхідні дзвінки приймати, а й робити вихідні дзвінки, якими ми будемо контролювати діяльність пунктів видачі в області. Я про це детальніше розкажу далі. Щодо гуманітарної допомоги. Ну, в цілому, можу сказати, що кількість гуманітарної допомоги зменшилась суттєво. Тому що за квітень місяць у нас було близько 2 тисяч палет, 2169, якщо не помиляюсь, то зараз ви бачите, що значно менше. І, в принципі, така тенденція, вона по всій країні, вона не тільки нас стосується. Дійсно, той сплеск, який був в перший місяць, можливо, там десь і квітень зачепило, зараз він значно менше. І зараз гуманітарну допомогу спрямовують великі організації, які заходять і починають системно працювати на території області. Ну, по структурі ви бачите, що це продовольство, це палети, дитячі, гігієнічні, побутові товари і одяг інших речей. Все рівно більшість продовольства. Наша політика залишається незмінною. З усіма донорами ми говоримо про те, що доцільно розміщувати замовлення на виготовлення всієї цієї допомоги, яку надсилають через кордон, на території України. Ми зараз готуємо список виробництв і по продовольству, і по засобам гігієни. Ну, в першу чергу, зрозуміло, що це розташовані в Одеській області. Якщо немає таких виробництв по тим видам товара, які потребують громадяни, то надаємо інформацію по виробникам в інших областях. Відповідно, пропонуємо донорам укладати напряму договори виготовлення цього виду товару і потім просто передавати готову партію нам для використання в гуманітарних цілях. Така політика призведе до того, що покращиться питання працевлаштування, бо зараз дуже велика кількість підприємств простоює, не маючи ніяких замовлень. Ну і доцільність везення всього того, що ми можемо виробляти через кордон, ну, низька, тому що і це і дорожче, і витрати на логістику, на складування. Ну і ви самі розумієте, що ми, в принципі, все, що ми потребуємо, це ці два списки регламентовані постанови Кабінету міністрів 328. Ми, в принципі, можемо виготовляти і самі. Більшість донорів розглядає ці питання, і у нас вже є приклад, коли продовольча програма Організації Об'єднаних Націй уклала з нами договір на постачання 750, по-моєму, тонн муки і 250 тонн гороху. Ми, відповідно, з муки хочемо зробити макарони, бо в них довший термін придатності. Ну, а горох розфасувати в пакети по кілограму, тому що воно все йде в мішках по 50. Тому приклади такі вже є, і ми сподіваємося, що в подальшому
більшість донорів перейде на таку схему, тому що це дешевше, відповідно, більшу кількість продовольства можна замовити, ну і з точки зору логістики зручніше. Ну ось як це виглядає. Є у нас склади, ми зараз готуємо додатковий склад, тому що нам не вистачає площ для того, щоб ефективно з цим управлятись, і іноді товари стоять в проходах, що спричиняє труднощі в завантаженні, розвантаженні, сортуванні, перевезенні всередині складу. Це щодо організацій, з якими ми активно співпрацюємо. Це не всі, але основні. Французька ЕКТЕТ, швейцарський фонд ХЕКС, організація Інтерсос, лікарі без кордонів, фонд Везермана, вони спеціалізуються на медичному обладнанні і медикаментах. І структура ООН, ОЧА називається, тобто це така парасолькова організація, яка координує діяльність всіх інших організацій. Ми зустрілися з представником, очікуємо його, тому що він нам показав близько 30 організацій, які звітують, що співпрацюють з Одеською областю. Ну, ми з того списку ідентифікували тільки 6, тому нам дуже цікаво, де ж ті всі організації поділися, що вони подають звіти в ООН, що надали допомогу, а ми насправді їх жодного разу не бачили. Хочемо все-таки познайомитися з ними. По волонтерам. Те, що я казав, ми залучаємо волонтерів через підприємство. Ми розіслали лист по всім державним комунальним установам, органам місцевого самоврядування і по всім бізнес-структурам. У нас вже є близько 20, більше ніж 20 звернень. Люди пропонують свою допомогу. Ну, оскільки цей процес розпочався тільки на початку цього тижня, то ми очікуємо, що кількість людей буде більше, тому що потреби в них постійно є. Ну, інші заходи, які ми проводили, в тому числі з партнерськими організаціями, от «Пліч-опліч», «Віра, надія, любов» і інші. Наприклад, вчора у нас була дуже важлива зустріч з усіма організаціями, які займаються навчанням тактичної медицини. Тобто ті, хто вчать особовий склад військових підрозділів, ті, хто вчать парамедиків і медиків, і надають відповідно медичні аптечки і турнікети. Тому що просто так видати аптечку і турнікет – це неефективно. Треба, щоб людина, яка отримує це, розуміла, як цим реально користатися. І могла надати допомогу або собі, або тому, хто поряд. І вчора була така доволі змістовна дискусія. Домовились про те, що ми створюємо майданчик для отримання заявок від командування, від військових підрозділів. І на цьому майданчику всі ті, хто займається навчанням, будуть брати на себе відповідальність, тобто бронювати за собою ті чи інші замовлення на навчання, а завдання командування будуть організувати якісно це, оскільки одна з ключових проблем, що більша частина підрозділів знаходиться в зоні бойових дій, відповідно, організувати мінімально 8-годинний навчальний курс, тому що менше немає сенсу. Взагалі по стандарту це 24 години для того, щоб людина дійсно могла надати допомогу собі і розуміла, як це робити в стресових умовах. То от з цим є найбільша проблема. Тим не менше, бажаючих їздити і навчати не менше є. Питання тільки якісно отримати запит і організувати цей процес. Ті, хто знаходяться на території міста, ну, тут проблем немає, тому що люди, в принципі, до них є доступ і можливість організувати набагато вище, ніж по відношенню до тих, хто в зоні бойових дій. По транспорту. Це одна з найбільших проблем в минулому місяці була, вона і залишається досі. Спочатку була проблема з пальним. У нас була заборгованість перед логістичними компаніями більше 18 тонн пального, тому були перебої з наданням транспорту, а зараз вже проблема з транспортом. Більшість наших вантажівок стоїть на кордоні з Румунією, очікує на виїзд для того, щоб вивезти сировину. Я думаю, що ви читаєте новини, розумієте, що у нас величезна кількість сільськогосподарської продукції на складах, в елеваторах. І зараз єдиний спосіб – це вивозити або залізницею через західний кордон, або автомобільним транспортом через наші кордони з Молдовою, з Румунією.
Майже всі вантажівки стоять там, там вже 40-кілометрова черга, і проблема з тим, що наші прикордонники і санітарні служби працюють доволі швидко, розуміючи проблему, а є проблема з іншої сторони, тобто в наших партнерів в Молдові, в Румунії, вони, їх пропускна здібність набагато менша. Так сталося, що я теж до цього дотичний, бо звертаються міжнародні партнери, які і гуманітарною допомогою займаються, і ми зараз опрацьовуємо всі можливі варіанти вирішення, щоб збільшити пропускну здібність, в тому числі і через порти, які розташовані на Дунаї. І це є таке стратегічне завдання, в якому зацікавлені дуже багато міжнародних установ, ну і Україна, звісно, так само. Тому кількість вантажівок менше, ніж ми очікували. Бували дні, коли ми взагалі нічого вантажівками відправити не могли, тому що всі вони нам надаються безкоштовно логістичними компаніями. І ми вже поставили питання до військової адміністрації щодо придбання або зі сторони бізнеса, або якимсь іншим шляхом вантажівок, які будуть передані на потреби гуманітарного штабу, оскільки без вантажівок ми просто не можемо здійснювати свою діяльність. Навіть коли мова йде про перевезення всередині міста з одного складу на інший, там на фасовку, наприклад, навіть з цим є проблеми. «Укрзалізниця» продовжує допомагати, 40 вагонів було відправлено. І там, де є можливість використовувати залізницю замість автомобільного транспорту, ми це робимо, тому що це буває дешевше і, ну, в принципі, з певними затримками, але воно працює. «Укрзалізниця» велику частину надає допомоги по питанню логістики. Так, далі. По складам. Ну, все так же у нас склад в Румунії один наш і один партнерський, на якому ми працюємо. В Одесі 5. Один з них ми передали на потреби волонтерських організацій, невеличкий склад, який нам, в принципі, не підходить, тому що він невеликий, а для волонтерських організацій підходить. В кожному районі є склади і в кожній громаді. На минулому тижні ми відвідували, 20 громад відвідали, з 92 спрямували туди делегації. Подивитися, яким чином організована робота на складах в громадах, які в них є запаси, як вони організували пункти видачі, тому що ми це питання впорядковуємо і намагаємось систематизувати роботу цих пунктів. Зараз готується на підписання розпорядження, яке зобов'язує звітувати щотижнево в паперовому варіанті, а в електронному вигляді щоденно, і зобов'язує всі пункти видачі встановити програмне забезпечення, по якому ми будемо бачити кожну людину, яка отримує, і що саме вона отримала в цих пунктах видачі. Ну і це підвищить і прозорість, і контрольованість процесу. Тому в цьому місяці буде суттєві зрушення в цьому питанні. Так, це на складах центральних накопичено. Ну, є різні показники, скільки у нас зараз знаходиться на складах, скільки знаходиться на виробництві, скільки відправлено. Тобто ви можете подивитися детально в цьому звіті або задати запитання. Так. По кількості. Значить, тут ви бачите цифру, скільки людей отримало гуманітарну допомогу. Ну, найбільша частина ви можете бачити в Одесі – 26 тисяч, і Одеський район сумарно з Одесою – 39 тисяч. В інших районах набагато менше. Це обумовлено тим, що і в Одесі, і в Одеському районі найбільша кількість внутрішньопереміщених осіб. В самій Одесі вже більше 22 тисяч. В районі 12, тобто сумарно 34, може навіть і більше, бо дані кожен день оновлюються. 34 тисячі внутрішньопереміщених осіб, ну, це співставне з кількістю виданої допомоги, тобто здебільше вони саме приходять по допомогу, але є й частина тих, хто постійні мешканці Одеської області і міста Одеси, які теж приходять і звертаються по гуманітарну допомогу. Це по кількості якраз внутрішньопереміщених осіб. Ну, ось бачите цифри. Загалом 77 тисяч. Ну, станом на
3 червня вже 79, тобто кожен день там десь плюс 500, іноді 200, іноді більше осіб додається, в залежності від того, там будні чи вихідні дні були. Відповідно, реальна кількість ще набагато більше, тому що частина людей не реєструються, хтось розраховує повернутися додому, хтось розраховує виїхати за кордон, а хтось живе в родичів, тому ну, не бачить потреби офіційно реєструватися. Тому ми так думаємо, що десь близько 120-150 тисяч реально внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться на території області. І їх розташування, скільки в кожному районі. Ну, ви бачите, що лідер – це Одеський район, тому що в Одесі найбільша кількість. Після цього Ізмаїльський, Подільський район, Болградський, ну, інші набагато менше. Тобто люди, які приїжджають або хочуть в Одеському районі зупинитися, або поближче до кордонів – це Болградський і Ізмаїльський. Значить, по потребам внутрішньопереміщених осіб. Зараз є дві ключові потреби – це житло і працевлаштування, окрім поточного надання гуманітарної допомоги. З житлом зараз є близько 10 тисяч місць – це приватні оселі, які власники готові надати безкоштовно, і держава компенсує комунальні витрати. Але ми розуміємо, що кількість вільного житла в приватних оселях може зменшуватись, тому що можуть повертатися назад ті одесити, які виїхали за кордон. Відповідно, ми готуємо будівлі для постійного перебування. Це колишні гуртожитки, які належали в системі освіти закладам учбовим або належали підприємствам. Вони, більшість їх в такому стані, що не можна зараз проживати, відповідно, вони потребують ремонту і обладнання. І ми для цього залучаємо наших донорів. Зараз ми проводимо аналіз всіх можливостей донорів, тобто ми запитали, які об'єми фінансів вони готові спрямувати на ці потреби і які види робіт відповідно робити. В які терміни і яка їх політика щодо виконавців, тобто щодо підрядників, в яких організаціях є політика самостійно обирати підрядників, якісь просять нас порекомендувати, хто буде ці роботи виконувати. Тобто ми зараз аналізуємо, яка кількість фінансів є в усіх організаціях разом, тобто щоб зрозуміти, скільки будівель ми зможемо довести до нормального стану.